Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми продовжуємо розглядати Євангеліє від Марка і знаходимося в 14 главі цього твору. Минулого разу ми з вами розглядали уривок, який Марко нам представив як той, що оповідає подію, яка відбулася у Гециманському саду. А сьогодні є немовби друга частина цього твору. Тому слухаємо цей текст і продовжимо наші розважання. І відразу, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями, від первосвящеників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є. Беріте його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили. Тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. Ви почули цей текст, який нам представляє євангелист Марко. Він однозначно є продовженням попереднього і має зв'язок із усім тим матеріалом, який Марко представляє для свого читача. Ми бачимо, що дієвими особами тут є першосвященники, які послали своїх слуг, книжники, старші народу. Однозначно, ці люди, які прийшли, з ними пов'язані. Але очолює їх Юда, і Марко чітко зазначає один з 12. Немов би пригадуючи читачеві, що саме він є один з 12, щоб читач пригадав собі, коли вибрав Ісус отих 12. І саме тоді, описуючи цей момент, Марко вже тоді зазначив, що Юда – це той, який зрадив Ісуса. І отже, читач вже немов би знає про це. І тепер він опинився, маю на увазі читач, у цій дуже делікатній ситуації. Адже Марко, починаючи з початку 14 глави, чітко зазначає, що першосвященники шукали якби-то підступом схопити Ісуса. А потім в 10 і 11 віршах 14 глави Марко зазначив, що саме Юда Іскаріотський пішов до першосвящеників і запропонував їм його видати. Вони обіцяли йому грошей. І вже тоді Марко зазначає, що Юда шукав, якби видати Ісуса, шукав отого слушного моменту. І після цього описує нам ряд подій, де однозначно Юда є присутній. Ми можемо собі пригадати цей дуже делікатний момент в часі останньої вечері, коли Ісус сказав: «Один з вас мене зрадить». І пригадуєте оце питання, яке ставив кожен із 12, чи не я? Можемо собі уявити, як це питання ставив Юда. Хоча вже тоді я вам казав, що кожен із них мав у собі відчуття, що він може зрадити Ісуса. Бо тоді ми згадували про те, що вони засумували. Ісус же не відповів жодному, не вказав на жодного, не дав читачеві можливості тут немов би відновити в пам'яті, що йдеться про Юду. І коли ми читали дальші тексти, ми не зауважили того, як Юда відійшов від 12. І лише тепер, коли Ісус дуже чітко сказав своїм учням,
зрадник мій ось наблизився, Марко тоді не мов би так раптово представляє Юду. І відразу, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба, з мечами та киями. І отже, ми маємо дуже важливий момент. Марко нам представляє одного з 12. І він підкреслює саме один з 12. То з тих, хто мали бути разом з Ісусом, кого Ісус покликав, щоб вони перебували з ним, один з 12. Він тепер приходить, очолюючи оцю юрбу, вороже налаштовану до Ісуса. І Марко нам представляє цю сцену в надзвичайно цікавий спосіб. Адже центральним елементом цієї сцени є не що інше, як схоплення Ісуса. Бачите, цей текст немовби показує нам щось таке, що на перший погляд не є очевидним, а в українському перекладі взагалі він перестає бути таким, як його створив Марко. Бо тут є певна гра слів, на яку хочу звернути вашу увагу. Отже, його зрадник дав їм знак, кажучи, «Кого поцілую, той є». Це фраза надзвичайно цікава, і вона відкриває перспективу розпізнання Ісуса не лишень як учителя, не лишень як людини, а того, хто є більший від людини. І Юда тут відіграє особливу роль. Зверніть увагу на цих два моменти. Поцілунок як певний знак. І тоді оця фраза «той» або «він» є. А трохи далі у цьому тексті, коли Ісуса запитали, це є 61-й, 62-й вірш 14-ї глави, чи ти є Христос, Син Благословенного, Марко каже, що Ісус відповів «Я є». І отже, спробуйте поєднати цих дві фрази. Він є і я є. Ця фраза, про яку ми ще будемо говорити в 62-му вірші, вона є дуже особлива, бо там однозначно вбачається те, що Ісус під тим «я є» чітко окреслив оту так звану священну тетраграму. Тому і це сталося причиною засудження Ісуса. Але про це ми поговоримо пізніше. Марко, немовби тут, анонсує цей момент. І тому вже закладає для читача щось надзвичайно унікальне і особливе. А разом з тим, Марко каже, що знаком розпізнання оцієї дійсності, яку тут він представляє, і Марко це описує в нашому перекладі двома дієсловами, які тут повторюються постійно, це є те, що стосується схоплення Ісуса. Отже, давайте подивимося, про що тут йдеться. Знак поцілунку – це є дуже особливий, бо поцілунок – це є знаком виявлення любові. Поцілунок дається тоді, коли любиться. І цей момент є унікальним. Марко хоче представити оту дійсність під певним кутом зору. Давайте приглянемося, що він тут каже. І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса і каже «Учителю» і поцілував його. Пов'язується оцей момент «Учителя» і поцілунку. Яким учнем є Юда, коли видає Ісуса поцілунком? А спробуйте собі пригадати, що оце дієслово «видавати»
є також використовуване, коли Бог видає свого Сина. І ми розуміємо, що причиною любові, причиною того видання є любов. Бог видає свого Сина, видає людям у руки, бо любить людей і хоче, щоб в тому дійстві його Сина відбулося спасіння людського роду. Юда звертається, учителю, і цілує його, і видає Ісуса. Дуже цікавий момент, який тут Марко нам представляє. І отже, вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там був, витягнув меча, вдарив слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Ісус сказав до них: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати». В українському перекладі ми не бачимо оцієї гри дієслів, бо переклад знівелював цю річ. Але в тексті оригіналу ми маємо використано два дієслова євангелистом Матеєм, перепрошую, Марком, для описання цієї події. Це є дієслово «кратео» і інше дієслово «сюлламбано». «Кратео» знаходиться в 44-му, 46-му, 49-му і 51-му віршах. Це дієслово означає «тримати», «схопити». Але коли ми дивимося на оте, будемо говорити, семантичне коло, те, що стосується певної групи слів – однокореневих, ми бачимо, що наголос там ставиться на силу. І розуміємо, що це є нормально. Схопити може той, хто має силу. Без сили й не може схопити. І отже, через дієслово «кратео» однозначно підкреслюється, немов би ті, які схоплюють Ісуса, мають силу. Крім того, те «кратео» означає також схоплення когось для того, щоб утримувати, і отже дуже часто використовується як тримання потім у в'язниці. І знову ж таки, в'язниця представляє силу тих, хто тримає по відношенню до того, кого тримають. Бо той, кого тримають, зазвичай є закутий у кайдани і не має можливості звідти вибратися. Але посеред вжитку отого дієслова «кратео», яке тут зустрічається 4 рази, Марко нам показує інше дієслово «спіймати» в нас. Воно є в 48-му вірші. І це є надзвичайно гарний момент. Немов би посередині отого бажання схопити Ісуса, Марко використовує «сюлламбану». Спіймати. І це дієслово є просто чарівне, яке дозволяє бачити два різних значення, хоча вони поєднуються в одне. З одного боку, ми можемо розуміти, що воно має значення також брати, схопити. Можемо навіть зауважити, що воно має значення допомагати. Подивіться, як це описано в 5 главі, 7 вірші, коли Марко нам представляє ловитву риб. Там використовується те саме дієслово. Але ще більш важливий момент, на який і хочу наголосити, що саме під цим дієсловом, сюлламбано, розуміється також зачаття. І ми знаємо, звідки воно походить. Бо що таке зачаття? Це коли яйцеклітина схопила сперматозоїд. Цей момент є надзвичайно цікавий. Чому саме Марко використав оце дієслово посеред вжитку кратего? Посеред вжитку того дієслова, яке виявляє силу у тому схопленні, коли Ісус говорить про те, що вони прийшли зробити, Він це називає дієсловом «сюлламбано». І отже, цей момент є дуже цікавий.
Бо це дієслово вживається також, особливо євангелистом Лукою, коли він описує в перших двох главах події, пов'язані з зачаттям. Чи це Єлизавета зачала, і це дієслово вживається? Чи те, що стосується Марії, яка зачала у своєму лоні? І отже, тут особливо те, що стосується Марії, так? Люди вже схопили Боже Слово, і воно зачалося у лоні Пресвятої. Оцей момент є надзвичайно важливий. Марко, як ви знаєте, не подає нам розповіді про народження Ісуса. Але тепер він використовує те дієслово у Гециманському саду, щоб показати, що у тому схопленні Ісуса відбувається зачаття. Зачаття чого? І ми розуміємо, що тут є щось унікальне. Це є те, що стосується людей, які схопили Божого Сина. Немовби людство зачинає від того, що воно вхопило Божого Сина. І ви знаєте, що якщо яйцеклітина схоплює сперматозоїд, вони стаються одним цілим, і саме тоді починається те, що ми називаємо життям. Тому і ця фраза тут є надзвичайно важлива. Та це, щоб збулося Писання. Щоб збулося. Для того, щоб збулося. Люди мусили схопити Боже Слово, щоб воно запліднило людей. Без цього життя неможливе. Цей задум такий цікавий і особливий, божественний задум, якого так важко збагнути людині. Без схоплення Божого Слова неможливо мати життя. І отже, тут ми маємо те, що люди зовсім не свідомі того, що відбувається. Подібно, як і яйцеклітина не свідома того, що відбувається з нею, коли приходить сперматозоїд до неї всередину. Їй здається, вона його схопила. І в той час відбувається поєднання одного і другого. І це є щось дуже цікаве, про що потім Павло скаже, що християни у собі немов носять двох. Стару людину і нову людину. Отут відбувається дійство поєднання в унікальний спосіб усього людства, як Марко нам представляє, із тим схопленням Ісуса. Бо звідси розпочинається спасіння людського роду. Похід на Голготу від Гециманського саду. Саме тому і Марко зазначає, що все це відбулося для того, щоб сповнилося Писання. А в чому суть Писання? В чому сповнення Писання? Це є не що інше, як спасіння людського роду. Бо саме про це ще згадується від самих початків, від перших глав книги «Буття», коли описалося, що людина згрішила. І отже, людина тоді втікала від Бога. І Марко тут зазначає також, що всі тоді лишили його і повтікали. Але тепер ця втеча є зовсім інша. Бо тепер вони втікають, але Ісус вже є схопленим людьми. Зверніть увагу, що Марко тут не виявляє дійових осіб. Ні в тому випадку, коли відтинається вухо слузі первосвященника, це потім євангелисти вже сказали, що це був Петро. Марко не каже, хто це є. І читач собі, читаючи цей уривок, навіть не може уявити, хто це є. Чи один з 12, чи один з тих, що прийшли, хто він є. Марко не дає відповіді. Так само, як і не каже, хто втік. Ми розуміємо, що втекли учні Ісуса. Але він каже, всі лишили його і повтікали. І це своєрідний абсурд.
Бо є певна частина людей, які схопили Ісуса і не втікають, вони тримають Ісуса. Але Марко хоче, щоб читач зауважив, всі втекли. Немов би показуючи, як Адам і Єва, які відображають все людство, втекли від Бога. Але тепер, навіть коли вони втікають, вони вже зачали Ісусом, якого схопили. І це велика різниця. Життя почалося. Воно вже тепер має свій спосіб буття. Тут Марко нам потім представляє якогось юнака. І це немов би символ життя, бо юнак – це є символ життя. Загорнений, як він каже, лишень одне покривало. Хто загорнений одне лишень покривало? Немовлятко, яке народжується. Ми розуміємо, що говорять в основному про те, що Марко тут дав свій автобіографічний штрих, немов би показуючи, що він і є отим юнаком, якого схопили. Але навіть як і так, то Марко є першим з того всього, що ми знаємо, і тому ми розглядаємо його Євангеліє як таке, що написав у ці твори, які ми називаємо Євангелія. Так, ми згадували з вами про Матея як того, який написав Логія, але вони не дійшли до нас, а Євангелії від Матея є написане пізніше. І тому ми можемо навіть в тому бачити, що він є той, який вже зачатий отим Божим Словом тепер народжує Євангеліє. Його схопили за простирадло, але він втік, показуючи усю наготу людської природи і те, що стосується життя. Хай Господь допоможе нам заглиблюватися чимраз більше і більше у його текст, щоб ми бачили те життя, яке він пропонує. Заглиблювалися у його життя, відчуваючи ту радість і ту любов, яка супроводжується саме видаванням. Хай по-іншому ми подивимося на Юду сьогодні, який співдіє у видаванні, щоб людство зачало Божим Сином. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.